За 4 тури до фінішу чемпіонату першої футбольної ліги Одеський Чорноморець міг забезпечити собі підвищення у класі. Для цього підопічні Олексія Антонова повинні були вдало відіграти у Волочиську проти четвертої команди ліги агробізнесу. Проте одесити не змогли навіть зіграти в нічию проти міцного суперника. Результат зустрічі вирішив пенальті, який на 86-й хвилині реалізував Руслан Черненко. Епізоду передувала гра рукою у штрафному Віктора Лиховитька і подальша червона картка нашому півзахиснику. Навіть залишившись в меншості, моряки могли відігратися, але Владислав Бугай головою по цілову штангу. Ми виглядали хорошо. Я не знаю, не везіння це, або як назвати. Не хочеться, звісно, все це переводити на невезіння, але ніяк цю гру інакше не назовеш. Я вважаю, що ми хорошо діяли, ми повністю переіграли суперника, ми знали, як вони будуть розвивати атаки. Ми к этому були готові, коли правильно ми діяли, переміщались у команди соперника. Не было возможности даже разыграть мяч, хотя у них команда очень хорошая, они давно вместе играют, друг друга знают давно. 0-1 – це друга поразка чорноморця в сезоні 2021 від агробізнесу. До слова, в першому колі одесити також програли, пропустивши з пенальті на останні хвилини гри. Вже у п'ятницю, 21 травня, одеська команда зіграє вдома проти аутсайдера чемпіонату херсонського клубу «Кристал». Восени чорноморець розгромив суперника з рахунком 4-0.